Другий поверх – монолітне перекриття, різниця між чистовою підлогою коридору та черновою кімнати – плюс-мінус 15 см з допусками. Як краще, дешевше вирівняти підлогу кімнат? Перше питання було про так. Значить, дивіться, якщо нам треба вирівняти рівень по перекриттю, тут виникає питання, яка несуча здатність вашого перекриття і самі матеріали. Раніше це робили зазвичай керамзитовим піском або керамзитом. Але він, скажімо так, важче, і заводи у нас закриваються, і тому він дорожчий, його менше. Але зате у нас дуже багато полістиролу і є відходи. І є вже перероблені відходи пінопластів після утеплення будинку. І дроблять, і оця дробленка, з неї роблять полістирол бетон. І я скажу вам так, що от де-де, а от для вирівнювання рівня полістирол бетон саме те. От я б його розглянув. Чому? По декільких причинах. По-перше, він легкий. Має маленьку щільність. По-друге, він з цементом, тому він не горючий, має захист, і це добре. По-третє, маленький коефіцієнт водопоглинання, бо пінопласт має маленький коефіцієнт водопоглинання. От, тому зараз, от останні роки, якщо виникає питання зробити розуклонку або компенсувати нерівності на перекритті, найчастіше ми використовуємо або полістирол, або полістирол-бетон. Чому саме полістирол-бетон на другому місці? Тому що на першому все ж таки ми можемо нерівності компенсувати полістиролом. Да, но тут треба рахувати гроші. Тому що якщо, наприклад, після утеплення будинка у вас залишилось багато пінопласту, то ви можете його подробити, здати там або використати повторно. Дивіться, ми можемо класти полістирол в плитах, але використовувати просто різну товщину плити. Бачите? А потім стяжкою це компенсувати. Коли це вигідно? Ну, наприклад, у вас тепла підлога. Це ви компенсуєте нерівності і отримуєте гарний температурний розрив. Тобто тепло краще працює на ту кімнату, на котру воно розраховано. От, тому ви вже дивитесь по грошах. Що вам буде дешевше? Використати пінопласт і стяжку зверху, або от з полістирол-бетону вирівняти, а потім набирати шари.